Чортківська громада зекономила 115 тисяч гривень завдяки сонячним панелям, які встановили на стоматологічній поліклініці. Панелі використовують вже 7 місяців. Вони забезпечують медзаклад електроенергію, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради Олександр Карпенко. Це 56 панелей потужністю по 330-380 кВт, загальна потужність 21,6 кВт. Для цієї станції цього обсягу потужності вистачає, розташовано на даху місцевої стоматології, але зажилено в загальну мережу лікарні. Я підрахував, це приблизно 1 мільйон гривень, якщо по ринкових цінах, але сюди пішло тільки 2 інвертори з 5, тобто у нас є 3 інвертори в запасі на майбутню сонячну станцію. Відповідно, 1 мільйон гривень плюс, якщо рахувати додаткове дрібне обладнання, яке ми докуповували, плюс монтаж, це 130 тисяч. Олександр Карпенко каже, сонячні панелі для медзакладу передали швейцарські донори. За його словами, домовилися з ними ще про 700 сонячних панелей. Кандидат технічних наук Вадим Коль про їх ефективність каже. Виробники дають гарантії на ефективність до 80% генерації на 20-25 років. Тобто вони поставили і 20 років маєте спокій, відповідно не переживаєте, маєте дешеву генеровану енергію. Ефективність їх зараз доволі така висока порівняно з минулими там роками, це порядка від 17,5 до 21% коефіцієнт корисної дії. Тобто сонячне проміння на спади і 20% в середньому вони переробляють на електричну енергію. От ми зараз використовуємо більш це викопне паливо для того, щоб генерувати електричну енергію. Нас переважають теплоелектростанції, і атомні частково гідроелектростанції. Тобто це є не прив'язані до джерел енергії. Тобто нам треба вугілля для того, щоб теплоелектростанція працювала, нам треба атомне паливо для того, щоб атом працювало. Сонце є всюди. Ми в будь-якому місці можемо генерувати свою власну електроенергію. Тетяна Панченко, Ірина Моргун, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.